офісі постійно ввечері хожу. Ну і заяви на нові політичні ігроки, такі як Василь Продан, я подивився вчора такий чудовий ефір. Напевно, якщо в нього є жонглювання фігур, то треба порадитися з жінкою, вона краще в економіці розбирається для того, щоб готуватися до виступу. Тому хочу підтвердити, що таких численних або разючих порушень чинного законодавства я особисто не побачив, не відчув. Кампанія була коротка і